І до інших тем. Волиняни продовжують допомагати нашим захисникам і наближати перемогу спільно. Зокрема, мешканці Литовецької громади придбали вже 4-те авто для військових. Машину повезли на схід України. Звісно, не порожньою. Бійцям завезли необхідні речі. Волонтери додали, що на фронті чиїсь тати, мами, чоловіки, дружини, сини й доньки, які не жаліються на втому і роблять все можливе для того, щоб ми жили у вільній країні. Ну а своїм обов'язком литовежці вважають гідно тримати тил далі.